проліски, першоцвіти. І це тому... ті, які в червоній книзі? Абсолютно. Але тут сказали, що ті, хто вирощують, то ті, хто продають, ті, хто зривають, ми не забувайте, будуть штрафувати. І на секундочку штрафи будуть, я зараз чіткіше тобі скажу, від 510 до 1700 гривень. Вони у червоній книзі. За незаконне придбання і збут квітів червоної книги виписують отакі штрафи. Як на мене, замало. Треба потужніше бити за те, що продають рослини в червоній книзі. Що? Рейди буде поліція проводити. Тобто буде так наскоками захоплювати.